Отже, ми розглядали з вами духовність і матерію з точки зору здоров'я. Це досвід, це, якщо хочете, урок, і це попередження. Ну, наприклад, я вам приведу з моєї практики один випадок. Людина захворіла онко. Захворіла початкова стадія. Рак шкіри. Родина звернулася до мене, ну, представники родини, і ми молилися за цю людину, і наступні аналізи показали повністю відсутність цієї хвороби. Тобто онко пішло. Лікарі вважали, що попередні аналізи були хибними. Але людина не засвоїла урок, не засвоїла те, про що попереджував її творець, Всесвіт. І через певний час ставлять діагноз, четверта стадія, невиліковна, неоперабельна, раку простати і підшлункової. По-перше, якби людина, що треба було зробити на першому етапі? Подивитись, де знаходиться, на якому участку шкіри знаходиться хвороба, і зробити висновки. Не було зроблено. Отже, людина продовжувала жити в своєму темпі, в своєму режимі, не роблячи ніяких висновків. І ми отримали через певний час, майже пройшло тільки всього півроку, більш такий важкий діагноз. Підключилися ще родичі, молилися неїстово, як кажуть, і молитва була почута. Як це ми дізналися? Один з найближчих родичів настояв на операції, і коли операція розпочалася і була вскрита порожнина, побачили, що не на простаті, не на підшлунковій, метастаз немає. О, онко пішло повністю. Молитвою рідних, молитвою майстра була людина повністю зцілена. Але вона була змучена хворобою і почав процес одужання. Але і тут ми продовжували молитовну підтримку цієї людини, і людина почала дуже швидко одужувати. Лікарі були в шоці від того, що через 2 дні вже людина їла бульйончик, і все було начебто добре. Процес одужання йшов надто швидко. Але знову не було зроблено кармічних висновків, що таке рак простати, що таке рак підшлункової, чому виникає. Хоча це найпоширеніші місця, де знаходять цю хворобу, підшлункова і простата. У жінок матка. Чому виникає питання? Послаблене жіноче і чоловіче начало. І від цього у нас дуже поширені проблеми і новоутворення у жінок в цьому місці, в матці, в грудях, і у чоловіків простаті. І також дуже поширена рак підшлункової залози. Ну, це вже інша історія. От, не було зроблено ніяких висновків. А це взаємини, принаймні, з своєю половиною. І ця половина що каже? Вона каже, що я тобі буду кожен день возити їсти. Що відбувається? Відбувається проходження уроку з іншого боку. Тобто людина, яка мала би дбати, любити і проявляти кохання до своєї половини, і радіти, тішитися від того, що відбулося чудо, і людина повністю зцілена від такої важкої хвороби, відрікається, не дає елементарної побутової допомоги, як приготувати бульйончик привезти і доглядати людину після такої важкої хвороби і операції. І що відбувається? Людина фоні погіршеного, послабленого імунітету ловить
запалення легень і помирає. Не смішно, двічі пішов рак молитвою людей. Висновків немає. І людина все одно, згідно закону кармів, урок не пройдено. Урок стосунків. І людина пішла. Тобто ось вам приклад кармічної нагрузки, проходження уроків на фоні хвороби. Дуже яскравий приклад, дуже шкода. І є таких прикладів багато, де мають брати участь родичі, бо є родова нагрузка, родові програми, є кармічна нагрузка і так далі, і так далі. Господь нічого не робить такого, що ми не можемо пережити і виправити до певного моменту. Коли проходять точки невороття, все. До побачення. Тобто, коли стоїть урок, ми можемо його пройти, вивчити і зцілитись. Отже, ми маємо розглядати своє фізичне тіло як систему, системну пов'язану з духовністю, як дзеркало, що відображає нашу духовність. В динаміці, якщо людина почала одужувати, її тіло в комфортній формі починає одужувати, можливо, включаються процеси омолодження фізичного тіла і так далі. І то це значить, що людина повертається до свого шляху і уроки згортаються. Але якщо ми тільки йдемо з свого духовного шляху, робимо якісь духовні помилки, відразу ми отримуємо хвороби. Відразу наше здоров'я маякує нам про те. Отже, пов'язано наше здоров'я з нашою духовністю напряму. Дуже така тверда паралель між і між. Отже, спостерігайте і дивіться по таблиці Луїзи Хей і по розташуванню хвороб, до чого воно. Зараз дійсно стоїть питання з першородним гріхом, так званим, де Адам і Єва Кадмон допомагають, Осіріс і Сіда, Ісус Христос, Марія Магдалена, і вирівнюванням жіночого і чоловічого. Тут є дуже багато проблем цивілізаційних, і тому ми бачимо проблеми з мочеполовою, з мочестатевою системою, з простатою, маткою, яєчниками, з здатністю зачати дитину і так далі. Ну, це одна окрема тема, якщо хочете занурюватись більш глибоко в це, або ви цілитель, або у вас стоїть така проблема, прошу, звертайтеся в лічку, будемо досліджувати. А тепер, папа, наступне відео буде стосуватися, фінанси ми вже більш-менш розібрали, тобто це буде стосуватися стосунків. Якраз перехід про жіноче, чоловіче і так далі. Все.